Прикра нічия. Футболісти черкаського Дніпра не змогли втримати перевагу у матчі з Кристалом. Поєдинок у Херсоні завершився з рахунком 1-1. Втрата очок коштувала черкащанам першого місця в турнірній таблиці. Гості могли вийти вперед. Однак Фаворов з 11-метрової позначки не зміг переграти голкіпера суперників. Та все ж на початку другого тайму Батальський вразив ворота Кристалу. Втім, господарі відігралися вже через кілька хвилин. Після цього черкаські футболісти мали не одну нагоду здобути перемогу. Але задовольнилися нічийним результатом. Тепер черкаський Дніпро на одне очко відстає від лідера команди «Оболонь-Бровар». У п'ятницю наші земляки прийматимуть «Макіїв-Вугілля».